Так что батарейка
Форт 98. Сядешь на троне сапфиров, духов небесных окруженных хором, Боже хвалы вечной. Это день, який дав нам Пан, радуйтеся, веселитеся в Нім. Аллилуйя, аллилуйя. Калі Дух Святый сойдзе на вас, атрымаеце Яго моц, і будзеце маімі сведкамі
аж до краю землі. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю вас на Святої Мши, початку нового тижня. Дякуємо доброму Богу за цей час новенний до Духа Святого, це духовна дорога. І щиро дякуємо Богу за вчорашню урочистость, яка так взнесла, справді закранула наше серце, людей, волю. І нехай Дух Святий, ласка Божа супроводжають нас в нашій щоденній дорозі. І тому сьогодні, справді, логічно схилити чоло перед всіми померлими нашими, дякуючи їх віри, їх любові до Бога, то заховували віру і славили Бога, і передали нам ось цей дух ласки Божої, традицію. Тому просимо Божої милосердності в інтенції святої пам'яті Алли, 30-й день після смерті, в інтенції за упокой сім'ї Єленевич, Ханкевич, Саншевич, всіх родних і близьких, в інтенції за померлих Геннадія, Леокадію, Константина, Юзефу, всіх померлих сім'яв Станкевич, Глеб і Ковшик, і в інтенції Владимира, святої пам'яті Гадавіна, Ревут Петра і Ревут Віталія. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру на хвалу Божию и памяти наших дорогих померлых. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, а Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Божа, нехай сидя на нас моц Духа Святого, щоб ми з вірою в серце приймали Твою волю і сповняли її в побожних учинках. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі владари, єдності Духа Святого, Бог працуще веки вечные.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Аполас быў у Карынце, Павел прайшоў праз горныя ваколіцы, спусціўся ў Эфес і, знайшоўшы там пэўных вучняў, сказаў ім: «Ці атрымалі вы Святога Духа, калі паверылі?» А яны адказалі яму: «Мы і не чулі, што ёсць Дух Святы». І ён спытаў: «У што ж вы хрысціліся?» Яны сказалі: «У хрост Яна». Павел сказаў: «Ян хрысціў хростам пакаяння, кажучы людзям, каб паверылі ў таго, хто ідзе пасля яго, гэта значыць у Езуса». Калі гэта пачулі, яны хрысціліся ў імя Пана Езуса. І калі Павел усклаў на іх рукі, Дух Святы сышоў на іх. Яны гаварылі мовамі і прарочылі, а было ўсіх каля 12 чалавек. Увайшоўшы ў сінагогу, ён адважна прамаўляў, ведучы на працягу 3 месяцаў гутаркі і пераконваючы наконт Божага валадарства. Гэта слова Божае. Пане Владарствуй земли, спявайте Богу. Владарствуй земли, спявайте Богу. Няхай устане Бог и рассеются вороги Яго. Няхай ненависники Ягоные утекают от обличия Яго. Як развеивается дым, ты их развей. Як топится воск перед огнем, так загинуть грешники перед обличием Божиим. Владарствуй земли, спявайте Богу. А справедливые няхай узрадуются и узвеселятся перед Богом и триумфуют у радости. Спявайте Богу, славьте имя Яго, радуйтесь перед Яго обличием. Владарствуй земли, спявайте Богу. Отец для сиротов и судья удовов, Богу своим святым жили. Бог рыхтує дом для самотных, вязнёв выводить до счастья. Владарствуй земли, спявайте Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что у вышиня, где Христос сядет праворуч Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Слава Тебе, Пане. У той час учні сказали Єсусу: «Ось тепер ти говориш відкрито і не кажеш ніякої приповісті. Тепер ми ведаємо, що ти ведаєш все і не маєш потреби, щоб ніхто питався у тебе. Тому віримо, що ти вийшов від Бога». Єсус відказав їм: «Тепер вірите? Ось надиходить година, і вже надійшла,
то ви розсієтеся кожний в свій бок, а мене покинете одного. Але я не один, бо Отець со мною. Это я сказал вам, как вы имели во мне спокой. В свете ведаете утиск, але будьте отважными. Я перемог свет. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи наші. Хвала Єсусу Христу. Kolejny dzień nowenny do Ducha Świętego w tym wielkim miesiącu maji, na chwalu Bogorodicy, odczuwaем эту ласку Божию, яка нам сприяє. Бо поглядите, як знаково, то якраз в этой часі новенни прибуває до нас митрополит, ієрарх Костьола, подмацовує нас Словом Божим, сакраментом конфірмації, дари Духа Святого. Що робить ласка Божия? Ми тільки її, як сказати, передаємо. Бо як і Ісус, який посилав апостолів, учнів, ідіть, проповідуйте, і каже, Дух Святий вас натхнить. Це не означає, що я не буду говорити там невідомо, які наукові і так далі трактати. А вони просто кажуть, Бог вас любить. І всі огорошені, да, і ласка Божия вливається в серце людей, і вони обуджаються і справді розуміють, що а чому не відкритися на Бога, щоб ця Божа любов була во мне, в моей сім'ї, в житті і заслужити небо, бо Христос воскрес. І так, проповідуючи народи серед людей, апостоли відкривали серце людей. Да, сподорожничали знаки, чуди, але це не в кожному, так, як сказати, слові. І ми бачимо, що, як чули сьогодні із діяння святих апостолів, то носьбити цих Слова Божого, апостоли, учні, то вони много терпели. Як і Ісус каже, да знаєте, втиск в світі. Бо світ супротивляється Слову Божому. Чому супротивляється? Бо боїться. Чому боїться? Бо менавіта так, в такому стані, то одринутий від раю, від ласки Божої, і злий дух внушає, боя, що тобі ніколи не буде пробачено. І такий клан людей так само є. Ні в церкву, ні в костел мне никогда не будет прощено. Кто? Кто тебе такое внушил? Зло, злий дух. І тому апостоли, як і читаємо дії апостола Павла, всіх, вони все склали голови за Христа. Переслід, утиск, але вони проповідували Слово Божие в радості. Бо що таке Євангелие в переводі, перекладі? Це радостная новина. Идите, проповедуйте радостную новину. Я воскрес, я живу. Кто уверует, будет избавленный. Это радость понад радостью. Это не то, что оздоровленный будет, пальчик не будет болеть, там, сердце и голова.
буде збавлений. Это да. И тому апостолы шли, проповедовали, их преследовали, унижали, каменовали, что только не было. Как читаем в Новом Заповете Деї святих апостолів. Але, і посланні, але ми відчуваємо і бачимо, що радость наповняла їх серце, Дух Святий. І так само, а думаєте, кожному з нас на кожний день мало переживань, мало тяжкостей, мало якихось проблем? Кожного много. І ось тут ми, наслідуємо апостолів. Не глядячи на весь тяжар, треба таки духовно бути понад усе. Інакш ми проіграємо. Просто Ісус кличе нас: будьте со мною. Будьте так, як я, за Отцом Небесним одно. Так будьте со мною одно. Коли ви переможете, витриваєте. Поглядіть, як Ісус сьогодні каже: та ви всі від мене якийсь момент одійдете на утеки. Але я не один. Чуємо: я і Отець одно. Поглядите, надходить година, вже надійшла, то ви розсієте кожний свій бок. Мене покинете одного, але я не один, бо Отець со мною. Будьте со мною, і ви, каже Ісус, витриваєте. Люди нас можуть теж підвести, родичі, сусіди, свояки. Тих, кому ми довіряли, може і так далі. Але Богу, довіряючи, Господь вірний. Як ми так само читаємо в Святому Писанні, хоч навіть і отець, і батька, і мать відмовляться, одракуться від тебе. Я не одракусь. Ось вам вірність Божия. Бо Господь не може одречися свого духа. Ведь душа наша від Бога. Як Господь може сказати, що це не моя часточка? І тому ми належимо до Бога. І Ісус тільки заохочує нас, щоб ми розумом, пам'яттю, учинками, тобто своєю свідомістю хотіли бути з Ісусом. А то, що ми з Ісусом душою, з Богом, це однозначно. Але нам треба, ось менавіта така воля Божа, я розумію, і я доброохотно іду, наслідую Тебе, славлю Тебе молитвою, і в житті іду поводле Твоего права. Да поможи мені витривати. Де не витривав, не витривала, Боже, пробач, но поднимаемся и идем. И тому тут, нам великая допомога, Мария Богородица, Майове набоженство. Мати Божия, яка так само заступається за нас, яка веде нас, менавіта в цій новенні, та з послання Духа Святого, як вона присутнічала у вечірнику разом з апостолами, молилася. І вона не наставляла їх, як укленчити, чи як там сидиш, чи вона сама була у Богу. І все так становились. Бо так само, як і в костьолі і церкві, якщо дух молитовний, то все, хто прийде, тихонько сядет. А если балаган, там свечки ставят, там ходят, там говорят, там... Ну, кто-то пришел, нога на ногу. Атмосфера.
І Богородиця, яна наставляє своєю присутністю, своєю відданістю Богу. І та перед нею і ангели поклоні. Тому нехай якраз цей місяць май, цей час, який нас закликає праз Марію та Єсуса, та даров Духа Святого. І, звісно, це і є наше християнське, католицьке життя. Тому і схиляємо чоло перед нашими дорогими померлими, наших родних, близьких, і пам'ятаємо про всіх, які вандруємо по цій землі ще в цьому часовому житті. І, Боже, ми всі Твоє. Допоможи нам, Єзу, щоб і ми витривали в Тобі, як Ти в Отцю Небесному. Бо тоді ми перемагаємо. Господь допоможе. Нехай сьогоднішня наша молитва буде підмацуванням на нашій життєвій дорозі. Амінь. Молимося. Раз Єсуса Христа, який перемог світ, скеруємо наші просьби до Отця Небесного. Молимся за папу Льва XIV, каб підтриманий заступництвом святого Павла, він обвящав Євангеліє світу. Тебе просим. Молимся за народи, які не ведають Христа, каб яны познали любов Бога і славили Його разом з нами. Тебе просим. Молимся за тих, хто рихтується до святарства, каб Дух Святий підтримував їх своєю ласкою. Тебе просим. Молимся за бездомних і покинутих, каб яны відчували близькість Божого провіду у своїм житті. Тебе просим. Молимся за нас самих, каб про штоденную молитву Дух Святый додавал нам веры. Тебе просим. Боже наш Отче, наповни нас любов'ю і вислухай наші молитви. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. 5. Христос воскреслый, супокой принес нам, радость избавление, душам утешение. Акалибьон не повстал, свет был же не изнавал, людям радость даровал, за яки життё отдал. Аллилуйя, аллилуйя, Пан принес спавление, душам утешение. Кириллис. Молітеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. На прославлення, хвалу і Так так само на кари.
Святий Боже, нехай безоганна хвяра нас очистить, и умацує наши души небесной лаской. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Ан з вами. Духом Твоим. Вгору серце. Возносим до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Справді годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, а особливо в гетий час, больш урочисто ввящали Твою хвалу, коли Христос був охвірований, як наша Пасха. Бо Он неспинно охвярує себе за нас, заступається за нас перед Тобою, як наш вічний оборонця. І Он один раз принесений в охвяру, що больш не помирає, але після смерті крижової живе вічно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогущий, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Справді, Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб і подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага заповіту, якая за вас і за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прися в хвале.
поминаючи смерті воскресення Твоєго Сина, ахеруєм Табі, Божа, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, доскональ його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу, та наших дорогих померлих. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили уділ в житті вічним, в єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Войниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які спрад веку подобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Божа Ойця Всемогутній, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Божа, збав нас од усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Білорусі, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Отця нашого Єсуса Христа, по Твоєму. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наші, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий, згодна з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на веки вечные. Спокой Божий
Нехай завсюди буде з вами. и с Духом Твоим. Передайте ближнему и мне знак спокою. Покой нам. Баранку Божий, які береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грехи свету, одари нас спокоєм. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Не покину вас сиротами, каже Пан, прийду до вас і знов, і взрадується ваше серце. Алілуя.
майским солнцем согрета, Беларуси задума, вольная от погроз. По духмярым лугам за Марыяй мы крочим, ніби кветки збираючи ласки Твоє, прославляем Христа и с надеяю просим, заховай Беларусь, своих верных детей. Прославляем Христа и с надеяю просим, заховай Беларусь, своих верных детей. Заспяваю Мары свое тихое аве, докрануся до сердца я молитвы рукой, и на майских просторах и у хвалях озерных, як в дитячей колысці, я знайду супокой. По духмяным лугам за Марыяй мы крочим, ніби кветки збираючи ласки Твоє. Прославляем Христа и с надеяю просим, заховай Беларусь, своих верных детей. Прославляем Христа и с надеяю спросим, заховай Беларусь, своих верных детей. Мати Бога святая, наимилейшая Мати, Ты обранница неба, Ты вечности свет, доверяем Тебе свои тихие просьбы, збережи в наших сердцах святый заповедь. По духмяным лугам за Марыяй мы крочим, ніби кветки збираючи ласки Твоє. Прославляем Христа и с надеяю просим, заховай Беларусь, своих верных детей. Прославляем Христа и с надеяю просим, заховай Беларусь, своих верных детей. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яки Ты взмацнив найсвятейшим сакраментом, и зраби, каб он, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя в цнотах,
Праз Христа Пана нашого. Amen. Няхай буде похвалений Тими нами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Няхай буде похваленый, всеми нами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Няхай буде похваленый, всеми нами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Отче з неба Божа, змилуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, змилуйся над нами. Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молись за нас. Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, молись за нас. Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, молись за нас. Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, молись за нас. Мати беззаганная, молись за нас. Мати непорушная, молись за нас. Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, молись за нас. Мати наицудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, молись за нас. Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, молись за нас. Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, молись за нас. Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, молись за
молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. По легком мигрантов, молися за нас. Сутешальница засмученных, молися за нас. Успомога християнам, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева сусвету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Обсталися мы годными обяцанняў Христовых. Молимся.
Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, чешется тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку визволить нас от теперешня смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Твоей обороне Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Анна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поятнай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Новенна перед урочистостью спаслания Духа Святого, четвертый день. Пане Єсу Христе, день небовшестя, Ти загадав своїм апостолам не одиходить з Єрусалима, але чекать обіцяння Отця. Ти казав їм: Ян хрестив водою, а ви будете охрещені праз несколько днів Духом Святим. Прийміть моц Святого Духа, який на вас сиде, и будете моими свідками, аж до краю землі. По прикладі апостолів, які з Марією Твоєю Матчі, іншими учнями Твоїми 9 днів одинодушно тривали на молитві, так само і ми хочемо подрихтуватися про супольну молитву до прища Духа Святого. Тому просим Тебе, спошли нам Своего Духа, спошли нам Своего. Пане Єсу, Ты правда, мудрость и одлюстрование Отца. Спошли Твое святло и правду, щоб ми завсюди словом і чином свідчили про Тебе перед усіми людьми. Пошли нам Твоего Духа. Пане Єсу, Ти взійшов до Отця, пошли нам обіцяного Сутешителя, щоб ми отримали моц з неба. Пошли нам Своего Духа. Пане Єсу, зроби, щоб нас вів Дух Божий, і ми завсюди поступали, як Божие діти. Пошли нам Своего Духа. Спошли на нас Духа Святого, щоб ми визнавали перед людьми, що Ти наш Володар і Пан. Пошли нам. Просим Тебе, Боже, нехай Дух Святий запалить у нас той огонь, який наш Пан Єсус Христос послав на землю, жадаючи, щоб Він моцно розгоревся, який з Тобою живе і володарить на веки вечные. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам велич Его христианского духу любови и служения Богу и ближним,
то виявлялася в його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнаннів, у яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твое земное и христианское покликание. Открой серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амин. Святий Архангеле Михайле, Спасибо. Бережи нас, змагання, ступить спокою нас. Нам разі емоції і пекла сатани. Таємницю сакрамента усхваляй широ все, тратить моц старое право, Божо новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло миры принесе. Богу вечному Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Давцу вечного святла. Амен. молимся. Божа, праз пасхальную таємницю Христа, Ти откупив всіх людей. Заховай в нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, достоїлися тримать плен. Праз Христа Пана нашого.
подяка вечна, хай буде вечна Єсусу честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу честь і подяка вечна, хай буде вечна Єсусу честь і хвала. Хай буде честь